околицях Донецька бої сьогодні тривали цілу ніч. На шахті Бутівка наш армієць зазнав поранень. Пожвавлення ворога бійці пояснюють наближенням свята 9 травня. Чи підуть терористи в атаку? Прогнози експертів дізнався наш Олег Корнієнко. Про це після 10 секунд реклами. Були обстріли, цілу ніч було неспокійно. Зараз знову все повертається, знову ці обстріли, знову важке, 120 і 80. Бої навколо Авдіївки точилися майже цілу ніч. На шахті Бутівка поранено одного армійця. Російсько-терористичні війська випустили понад сотню мін та снарядів. Кілька з них залетіло й в передмістя. Буквально, коли було повно людей на вулиці, там мами з дітками гуляли, просто коло церкви впало два снаряди. І це було цілеспрямовано, тому що вони от впали, після того більше обстрілів там певний час не було. Тобто цілили саме туди. Та б'ють терористи не лише по околицях Авдіївка, але й по Верхньоторецькому. Напередодні поливали позиції сил АТО з мінометів 82-го калібру. Лише по цій позиції бандформування випустили з десяток мін, кажуть армійці, і показують, на що за час війни терористи перетворили тутешню лісосмугу. Її бійці вже називають заповідником. Кожне дерево, кожен кущ тут посічений ворожими осколками, але не раз вони рятували життя наших бійців. Це наш захист. Міни стримують прильоти міномета. Але сказали, помічено, треба хто помітить. Як помічені? Ми за ними, за кожними дивимося. Ось дивіться, оця вже, бачите, свою роботу виконала. Угу. Можливо, вона спасла життя нам, можливо, навіть не раз. Була майже нова куртка. Ага, а що з нею сталося? Міна 82-га. Висіла, сохла. Щоб хтось стояв рядом, було б таке саме. Угу. Тільки в людині. Добре, що тільки в куртці. Так, бойовики намагаються помститися українським армійцям за те, що свого часу витіснили їх із значної частини населеного пункту і зайняли панівні висоти. З них українська армія контролює Ясиноватську розв'язку і окуповану частину Верхньоторецька. Та ворог не припиняє спроб повернути собі втрачені території. Подейкують, що на нашому участку ДРГ повинна прийти. Це я вам так кажу вже. Ми вчора, позавчора чекали. Можуть зайти, можуть викрасти нашого бійця, підірвати можуть щось. Та перед тим, як запустити своїх диверсантів, бойовики останні кілька тижнів взялися активно прострілювати цю місцевість. Бійці припускають, то так новоприбулі прощупують вогневі позиції захисників Верхньоторецького. Раніше в основному працювала стрілкотня, кожен день, по 2-3 рази на день. Стрілкотня, АГС таке мілке, міномети, а зараз то... Зараз в основному крупне працює. По сусіднім позиціям танчик, походу, працював, тому що гепало крепко. Та попри ротацію, стягнення до лінії зіткнення важкої техніки, найманці у наступ не підуть, переконані армійці. Мовляв, у бойовиків не вистачить сил прорвати оборону української армії. А пожвавлення у лавах терористів пов'язують з наближенням 9 травня. Та до провокації армійці готові. Кажуть, якщо ворог вітатиме їх зі святом з артилерії, нагадають окупантам, чия це земля. Олег Корнієнко, Євген Тур, Євгеній Доненко. Факти ICTV.